Та насамперед хотілося подякувати організаторам за те, що нарешті пісмейкер присвячений security. До того ми виступали десь на Java, десь на Cloud, коли була тема DevOps. От, і насправді, ну, я думав, що я буду виступати останній, коли вже народ втомлений. Тому побудував свою презентацію так, щоб якось подати її легше, щоб ви розслабилися і теж долучалися до розмови. От. І теж приємно згадати те, що сьогодні в Києві паралелі з нами відбувається у вас в Києві, це теж security конференція. Відповідно, такий собі security awareness росте, і це дуже приємно. Але не так приємно, коли компанії до security приходять через свій негативний досвід. І сьогодні хотів би зачепити такі теми, з якими ви можете бути знайомі. І це навіть прикольно. Якщо будете знайомі, будете знати щось, мені наче доведеться пояснити. От. І такі теми, як рекомендації по вебу, якісь провочі, як робити продукти секюрно, і пізніше розглянемо типові атаки на веб. Ну, найбільш навіть популярні. Хто ми є? Наша команда — це команда пентестерів. Коли було питання, що в нас є сервіс на зоні, відповідь — так, є, і це не конфіденційна інформація. От, і ми також, більшість нашої команди — це частина у вас в Львів, такої security community, яка існує у світі. Так, напевно, ви всі знаєте. А, до речі, підніміть руки, хто є девелопери. О, клас. А хто зав'язаний на security? Окей. Я так орієнтувався, щоб девелоперам якраз і подати цю інформацію, це дуже класно. Згадайте свої проекти, згадайте, як типово виглядають ваші проекти. Коли треба зробити все в терміни, дуже все, всі спішать, ніхто не дбає про security, як воно виглядає в реальності, про security згадують перед продакшеном. Згадали, покликали security експерта, він вивели тонну фандінгів, і виявляється, що треба все перебилдувати, перекодити, все заново робити. Відповідно, щоб такого не було, існує такий approach Secure з DLC. Хто знає таке? Небагато, зовсім менше, ніж security експерти. От, чому полягає Secure з DLC? Ще один матік на 4 букви. Він полягає в тому, що про security згадується з самого початку. Як тільки починається планування, це в ідеалі, планування якогось проєкту, то вже на цьому ж етапі визначаються security requirements. І такий процес, він дуже класно лягає на звичайні практики девелопмента проєктів, різні скрами і так далі. От. І далі на дизайн-фазі визначається threat-моделі, тобто симулюється, збирається інформація, які потенційні загрози можуть бути. Це допомагає спроектувати продукт так, щоб уникнути цих загроз. Чому це важливо? Бо на початках, щоб пофіксити це набагато дешевше. І, відповідно, менш ресурсозатратніше. І вже коли йде девелопмент фаза, вона включає різні статік код-аналізи, вони можуть бути інтегровані в CI, їх легко налаштувати, і вони дають результат раніше, ніж кінцевий пентест. Ну і вже перед продакшеном, тоді вже такий серйозний загальний penetration тест, який показує цілу картину, і зазвичай в таких випадках фандінгів набагато менше. От. Тобто такий approach класно лягає на спринти, деякі активності вони виконуються що спринта, деякі рідше, і
там контест загальний, це вже більш one-time практика. От такий approach включає і тренінг для development тіму на розуміння, як її правильно щось заімплементувати. Такий approach передбачає те, що security expert стає частиною команди development тіму. Він шарить, що відбувається на проєкті, він знає, що використовується. Він не заходить на два тижні, пошурику зробив, то що зміг дізнатися про проєкт, виявити, ну, визначити всю інформацію. Він свідомий того, що є продукт, і відповідно він може дати адекватніші якісь рекомендації. З нашого досвіду це виглядало так, що ми, звичайно, не було такого проєкту, коли з самого початку нас кликали. Це вже був або якийсь прототип, або якийсь, якась бета-версія. От, і, але все одно надавало великі і позитивні результати. І воно виглядало так, що security expert, він знаходить finding, якийсь initial testing. Пізніше development team бере це, ну, собі розбиває по спринтах, фіксує це, і security expert знову ж таки на ходу зразу ж перевіряє. Якщо щось не то, то зразу ж фікситься. Це досить такий хороший провач. От, він включає в себе і static code analysis, динамічний аналіз аплікації і manual penetration testing. От, це коротко про SDLC, далі вдаватися деталі не будемо. Якщо є питання якісь, можете задавати. Більше сфокусуємося вже в кінці на питаннях, а так, походу, теж приймається. От. А тепер перейдемо трошки до offense. Організація OWASP дає на 2017 рік такий список загроз. Ця організація досить має актуальну інформацію, оскільки ком'юніті з усього світу вкладає туди свої знання. І на 2017 рік з'явилися вже декілька нових атак, про які ми поговоримо далі. Так, ін'єкції. Ну, найтиповіший приклад ін'єкції, SQL-ін'єкція. Хто знає, що це? Так, це buzzword, yes, ви знаєте. От. Коротко, є у нас база даних. Це атака на базу даних. Вона насправді експлуатує логіку аплікації, але з метою витягнути з бази даних якусь інформацію. І скочимо до демки. Є у нас аплікація. Вона не секюрна, тому там дефолтний пароль. От. І є у нас якийсь приклад SQL-ін'єкції. Насправді я зробив, щоб не застрягати таку собі шпаргалку. Чисто для теми. Типу, типова проста ін'єкція виглядає. User ID, наприклад. В чому суть аплікації, вона дається ID-шка, вводить якийсь список. І, наприклад, ін'єкції, стандартний її payload, який дає true, в даному випадку він виведе всі трушні результати, що стосуються цього запиту. До цього запиту можна додавати якісь свої, наприклад, через union в цьому випадку. Ще один момент. Давайте зробимо таку. Задні ряди видно? От.
Тут ось так виглядає request, ну, payload для цього поля. Відповідно до цього запиту додасться запит з виведенням версії бази даних. А ось я зазумий браузер. Браузер? А, окей, нема. Є? Краще? Ще треба? Скажіть, якщо щось. От. Інший приклад, ще серйозніший. Який буде витягувати в нас first name, last name користувача, самого користувача і його пароль. От, і в результаті ми отримуємо, ну, такі тестові дані ніби. І це хеш користувача. Хеш можна брутати. Так, поїхали далі. Історія з реального проєкту. Це була така собі веб-аплікація. Ні, навіть ми... коротше, один такий архітектурний асесмент був, і ми з security так само мали проєкт. Нам вдалося через blind SQL ін'єкцію. Її краще робити автоматизовано, це дуже класно роблять SQL map. Blind у нас складніше, але хто знає, що такі blind SQL ін'єкції? Окей. Те, що я зараз показав, це звичайно було на прикладі. А blind, вона полягає в тому, що ламається логіка ніби самої бази даних, як вона вертає request. Тобто, в нас є для спрощення request, скажіть, перша літера юзера A. І по відповіді від аплікації можна розрізнити, чи це був true, чи false. І таким чином, таким перебором, по суті, визначається порушені результати. От, і нам вдалося отримати, вичитати дані з бази даних, тут ви бачите, приклад, таблиці, і успішно провести SQL ін'єкцію. Насправді, досить довго SQL ін'єкція тримається на першому місці, хоча її дуже складно знайти, особливо таку просту. Наступне. Зламана автентифікація. Що вона в себе включає? Сьогодні Женя згадував, що був дефолтний логін-пароль. Це якраз і автентифікація. Це є якийсь plaintext, паролі. Це є дозвіл автоматизованих атак, як brute force. Це є слабкі паролі, чи дефолтні якісь. Це є так само ID-шки в URL-ках, які можна змінити, якось, ну, перебрутати, або вони взагалі дають доступ прямий до аплікації, їх можна просто приюзнути. Це відсутність multi-factor authentication. Це так само неправильна інвалідація ID-шок. Коли юзер вилогінився, session ID все одно продовжує бути актуальним. Так само і після логіну, якщо користувач зайшов, best practice є те, щоб міняти ID-шку на іншу. Інакше так можна отримати доступ до даних, ну, до аккаунту користувача. І автентифікація включає і forgot password, це теж відносить до того, і зміну паролі. Приклад з реального такого нашого проєкту. Це була мобільна аплікація, яка на одній сторінці вводилася ім'я користувача, на іншій пароль. Але пароль в дуже цікавому вигляді. Development team запевняла, що це секюрніше. Ви бачите тут такі комірки, але активні не всі.
Кмір є 13, там пароль був 10 символів, але вимагається ввести тільки 4 символи з паролі. Ну, якщо заходити через веб, через мобайл аплікацію, кожен раз це віконце інакше. Але якщо перехопити реквест через проксі і не доводити його до самої мобайл аплікації, це вікно не змінюється, відповідно його можна брутати. 4 символи забрутати. От. І тут ви бачите реквест, і тут 4 символи, які можна було забрутати легко. Витік критичних даних. Особливо зараз, коли в Європі починається цей GDPR, compliance, це дуже актуально стає, оскільки приватні дані є sensitive, це і якісь healthcare дані, це є, ну, звичайно, що дані кредитних карток і персональні. Через що це буває? Це, ну, в суті, це погана криптографія, або взагалі її відсутність, або якесь використання застарілих криптографічних алгоритмів. Хто знає цей кейс? Ого-го. Така велика компанія, як Equifax, вона тримала інформацію, ну, обробляє інформацію про кредити користувачів. Минулого року стався витік даних 140 мільйонів користувачів. Це є майже половина населення штатів. І причому там були і social security numbers, що вважається для американців це просто sensitive. І цікавий кейс був з тим, що Equifax не зразу розповіли про свій кейс. Спочатку вони говорили, що в них менша кількість витоку даних, пізніше виявилося, що набагато більше. І Штати вже прийняли закон на такий кейс Equifax постфактом. Тобто, якби цей закон діяв до цього, то Equifax довелося би сплатити нереально круглу суму. А все через те, що в них не було адекватного REST encryption даних. Тобто дані, які просто не переносяться, не трансмітяться між компонентами системи, а просто зберігаються. І ще, між іншим, декілька років тому був витік даних теж такої кредитної контори. І там цікавий кейс був з тим, що розслідувати інцидент вони довірили одному приватному пентестеру, який виявився з В'єтнаму, і який, як виявилось, видав себе за пентестера, аналітика, і вони йому дали 2 місяці доступу до бази даних. Так, один з свіженьких списку WASP 10 – це XML External Entities. Що це таке? Це є атака на XML парсер. Вона полягає в тому, що атакер формує спеціальний XML реквест, який парсер опрацьовує. В цьому реквесті вказується, щоб цей парсер звернувся за DTD-шкою, файлом, де описані правила опрацювання XML, на свій сервер. Тут сервиться DTD-шка атакера, яка містить ще інші команди зловмисні. Це може бути, ну, типово XFCE дозволяє витягнути, прочитати дані з файлової системи, файли. От. І воно парсить цей DTD-шку і опрацьовує. І в такому варіанті DTD-шка вказує, щоб результат цього опрацювання відіслати знову ж таки на сервер, який є під контролем атакера. Демо, до речі, там і сіку колишні.
сервер у нас є. Це ми зараз будемо як зі сторони атакера діяти, симулювати це. Це така співрозлива аплікація. Ми її запроксюємо. Просто щоб зловити якийсь реквест. Так, реквест у нас є. Тепер ми цей реквест модифікуємо. Реквест скаже наступне. Він скаже XML-парсеру йти на цю IP-шку, це IP-шка атакера, і прочитати цей DTD-файл. DTD-файл буде сторитися на стороні атакера на сервері. Поки що... Прошу? DTD-файл. Так, звичайно. Зараз воно не працює, бо не піднятий сервер. Тобто там, щоб було простіше, скопіюємо. Візьму дві руки. Так виглядає DTD-файл. Він каже, щоб парсер прочитав цей документ і відіслав в міст, після, на місці цього символа. На таку-то адресу. Очікувати request, цей респонс з даному файлу. Тут просто сервачок, який буде хостити цей тест DTD. Тут ми отримали відповідь. Відповідь містить, от після символа bla, містить дані, ну, вмість цього файлу password. Кейс з реального проєкту, ну, практично в кожному випадку, коли є парсення XML-ки якоїсь, то виникає цей XCC. В даному випадку респонс повертався нам віконечко, і вміст файлу можна було отримати тут. Не треба було робити ще такий посередній запит, тобто надсилалося напряму реквест. Прочитати такий файл, і респонс приходить сюди. Access control. В чому він полягає? Access control, його призначення, якщо людина має якісь права, вона діє тільки в межах своїх прав, вона не може отримати доступу до функцій чи якихось даних іншого користувача, чи навіть якогось користувача з більшими привілеями. Це є заборона. Переглядати чужі дані, це виникає та атака, ніби вразливість так само, коли дозволено напряму звернутися до якоїсь сторінки, вона виявиться взагалі без автентифікації. Це може бути маніпуляція токеном, або куки, або якимось hidden файлом, філдами. Це так, access control, це як можна підвищити привілеї свої, або ж це можна реалізувати через модифікацію HTML-стрімки чи URL-ки. Знову ж таки, один з прикладів з наших проєктів. Починалося з того, що є веб-аплікація, і в певний момент ми так бачили, що заходимо на певний ресурс,
І перш раз з'являється, а потім сторінка завантажується і інший контент з'являється. Ми спочатку перехопили цей реквест, а потім і просто натиснули Escape і побачили контент. Це був контент, який звичайно юзер не мав би бачити. Я не знаю, чому так, але вони вирішили ніби обмежитися тим, що просто грузиться заборонений контент і що редірект на інший. Ми встигли зупинити цю сторінку, і на ній був upload сертифікату. Ну, якісь там адмінські різні штучки, функціонал. І файл name попрацьовувався з системою, і сюди можна було зробити command injection. І command injection такий, який видавав shell на сервак атакера. І таким чином ми отримали limited shell до на сервер, і пізніше підвищили привілеї до рута. Так, security misconfiguration. Це досить зрозуміло, я думаю, це помилки в конфігуранні security. Це вони зачіпають і якісь непотрібні фічі, які є, про них забули. Пізніше, і так воно залишилося. Це включає і якісь ерори, дуже часто бувають інформативні, коли такий трейсбек з різними шляхами, з різними додатковою інформацією, яка використовується дуже на ура для атакера. Банально якісь security settings не імплементяться, або є якісь дефолтні аккаунти. Це може бути просто відсутність якогось такого підвищення security, або ж для аплікації це відсутність security хедерів. Там, не знаю, наприклад, до куки там secure, HTTP only, от таке. Тут приклад однієї аплікації веб, яка при брутанні її шляхів виявилось, що є така сторінка, як PHP Bash. Це не з реального проєкту, це така була лапка. І тут приклад непотрібного функціоналу, ну як для кого. Це насправді це браузер. І тут в браузері консоль це вже є limited shell отриманий. XSS. Знаєте XSS? І глянемо якийсь цікавий приклад. XSS дозволяє заінжектити якийсь свій скрипт, якийсь код в аплікацію, і пізніше воно може виконатися. Так, наприклад, у нас є якийсь звичайний юзер. Згадайте, який пароль. Так, є така XSS Storage, вона дозволяє засторити цей скрипт, який пізніше буде виконуватися для всіх, хто зайде на цю пейджу. А тут є обмеження поля по довжині. І ми його фіксуємо. Де наша шпаргалочка? Ми заінжектуємо такий от код. Хто скаже, що він зробить? Так, куди відобразить?
Так, це буде реквест, який кінцем місцем буде містити копії користувача. Так. Залишили команд. Там буде у нас ніби як listener. Далі ми зайдемо як high privilege user. Вроді це. А можна її зламати, там мав не був application. От. І тепер припустимо, цей адмін заходить на сторінку, побачить свій комент, окей, окей. Що відбулося насправді? У нас прийшов реквест. І він має PHP session ID. Ми беремо цей session ID. Заходимо до нашого low privilege user. User, бачите? Міняємо куки. Так, ми ще поки що user. Рефрешуємось. Там-там-там. Admin. От. Real. Не, this case XSS. Так. Так, в реальності проєктах він трапляється майже в кожному проєкті. І якщо все дуже погано, то ще й хедери куки не мають HTTP only secure і можна їх вичитати скриптом. Наступна така атака теж досить нова. Insecure deserialization. І така небезпека полягає в тому, що можна зробити denial of service, можна обійти аутентифікацію, можна виконати code execution. Це останнє найстрашніше, оскільки, як бачите, приклади отримали limited shell, це якраз наслідки command code execution. Що це таке? Для початку, що ви знайомі з серіалізацією, десеріалізацією, такими поняттями? Коротко повторюсь, серіалізація полягає в оброблені даних, перетворені для якоїсь сторони, для якоїсь передачі по мережі і так далі. І проблема полягає в тому, що десеріалізація, відповідно, приймання цих оброблених даних і приведення їх до нормального вигляду. І insecure deserialization виникає тоді, коли атакер може контролювати те, що аплікація буде десеріалізувати. І аплікація не перевіряє, звідки вона бере ці дані, вона просто їх довіряє їм і десеріалізує. А в цих даних серіалізованих може міститися якийсь код, який буде виконуватися, наприклад. Наприклад, такий собі код Python, який бере малішість UML файл і плодить. Ця функція не є секюрна для десеріалізації, і вона дозволить виконати команду на сервері. Секюрніше використати цю UML safe load. От. І в реальності така розвивається десеріалізації досить рідкісна, але вона набуває поширення. Наступна річ, наступний пункт — це використання компонентів з відомими розливостями. Думаю, тут сама назва говорить за себе.
Єдине наголошую, що це включає серпеті, ліби, ваш environment, на якому раниться код і так далі, операційна система, будь-що повністю, це не є щось одне. Ну, до прикладу, був у нас випадок на одному з проєктів, де використовувалася стара версія Elasticsearch, і є така база CVE, яка якраз і містить інформацію про важливість тих чи інших компонентів, дуже рекомендую, дуже корисно і доступно. Ну і проблеми з логіном і моніторингом. І тут, я думаю, теж досить зрозуміло, в чому це полягає, якщо взагалі немає ніяких логів, якщо вони не зрозумілі, по них не можна відтворити інцидент, вони створюються локально, немає якогось ще бекапів, немає респонсу на атаки, коли відбувається якийсь скан, якийсь малий активіті. Якраз то, що сьогодні згадували хлопці. От. І такі підсумки, рекомендації і для девелоперів, і, в принципі, для security інженерів. Це різні практики від OWASP. В OWASP 10 документі ще описано більше, як мітігейтити всі ці розмовості і посилання на інші ресурси. Тобто користуйтеся, вони доступні фрішно. От. І стежте за нашим блогом. Тут є інформація про наші різні івенти, про конференції. І питайте, долучайтеся. Дякую. Думаю, зараз просто стали говорити про це більше. Вона більше про неї говорити, більше воно вилізло наверх. От. Тобто це проблема, яка існувала за кількість років? По ідеї, так. Всі затеклися на ескільнекції, фіксували ескільнекції. Так, якщо питань немає, дякую всім за увагу.